Білоцерківці б'ють на сполох. В мережі рясніють пости про аварійність мостів Білої церкви. Одним з таких є міст, що веде до 3-го та 4-го мікрорайонів на масиві Леваневського. Для водіїв на цій ділянці є відчутною проблема з асфальтним покриттям. А от пішоходам доводиться бачити всю, так би мовити, красу цього мосту. Пішохідна зона рясно вкрита дірками, залізобетонні плити розвалені, а люки прикриті таким чином, що йти тут в темну пору доби є просто небезпечним. Подекуди похилилася і огороджуюча сітка, яка місцями взагалі понівечена. Та найбільш лякає те, що одна з плит значно просіла. Бетонні опори, на яких тримається вся конструкція, теж в тріщинах та подекуди облущені до арматури. І водіям, і пішоходам пересуватися цим мостом однаково небезпечно, адже ніхто не знає, коли цей міст не витримає випробування як часом, так і вагою автотранспорту. Люди переймаються долею мосту і усіх тих, хто щодня ним пересувається. Я, звичайно, розумію, що наші можновладці їздять на крутих залізних конях, а за стан мосту згадають лише коли хтось поплатиться за це життям. Та беручи до уваги історію з ремонтом горбатого дерев'яного мостів, я, в принципі, вже не маю надію на скоріший розгляд даного питання. Об'їжджаючи ями, водій маршрутки номер 22, в якій я їхала, ледь не вилітів з мосту. А я теж, коли міст переїжджаю, згадую всі молитви. Що ж з цим робити? Як відомо, міська влада планує капітальний ремонт горбатого мосту. Другим на черзі є міст на масиві Піщаний. Що ж ремонту Леваневського мосту, інформації немає. Між тим, очевидно, що побоювання містян не безпідставні. І можновладцям таки треба звернути увагу і на найбільший міст у Білій церкві. Надія Савчук, Сергій Таран, телеканал «Крокус».